порции шаткие, поверхности шероховатые, руки твои гладкие. Конструкции шаткие, поверхности шероховатые, руки твои гладкие. Конструкции шаткие, поверхности шероховатые, руки твои гладкие. Вітаю вас, шановні телеглядачі, ви дивитесь телеканал «Медіаінформ», і тільки що ви прослухали пісню Аліни Шевченко «Зима» та подивилися її чудових кліп. І я з радістю хочу її представити та привітати у наших гостях, у нашій студії, Аліна Шевченко, музикант та автор пісень. Привіт, Аліно. Дякую, привіт, що завітала до нас. І ось я спостерігаю за твоєю творчістю вже, ну так, років 5. І так, ти залишаєшся справжньою, ти залишаєшся собою, ти залишаєшся щирою. В мене питання, перш за все, як все починалося, як ти розпочала свою таку музичну кар'єру, як ти зрозуміла, що ти хочеш писати пісні, хочеш займатися музикою? Я одного разу написала пісню в 11 класі, мені дуже сподобався процес. Мені, в принципі, якби сподобалась навіть пісня. Я зрозуміла, що мені можна спробувати ще. От, і якби тоді подумала, що клас, прям супер діяльність, хотіла б займатися цим постійно. І за 6 років не було жодної паузи з тих пір. Скажи, ось ти розпочинала саме з музики, або ось, перш за все, в першу чергу в тебе в голові з'явилися вірші? Ні, з музики. Я ж, як всі, звичайно, підлітки, писала якісь вірші, але це, по-перше, їх було небагато, якби це було не моє. От. А до музики тягнула постійно, тому що я якби в цьому кручуся з дитинства. Ну, виступаю, співаю, музична школа, якби моя сфера. От. І потім, коли я почала грати на гітарі, то мені, в принципі, сподобалася гітара і якби, ну, той флоу, який вона несе. І все почалося з пісень, і з музики, і до сих пір все починається більше з музики, ніж з віршів. І знаєш, ось я спостерігаю, ти дійсно динамічно розвиваєшся, і за останні декілька років ти взяла участь у декількох пісенних конкурсах. Це «X-Factor» та «Голос країни». І ось хотілося б тобі поставити питання щодо підтримки. Хто тебе підтримує? Бо в своєму інтерв'ю в X-Factor ти сказала, що твоя мати не розділяє твоєї любові до музики. Якщо вона, коли бачила, що це просто хобі, вона тебе розуміла, підтримувала, але коли побачила, що це вже якийсь такий все ж таки сенс життя, що музика – це твоє, та те, чим ти хочеш займатися, і вона трошки змінила свою позицію. Як з цим сьогодні, коли вона бачить, що ти йдеш вперед та не зупиняєшся? З твого дозволу виправлю тебе, не коли це було хобі, не коли це професійна діяльність, не було підтримки. І якби просто коли я була молодша, то мене це, ну, емоційно якось могло задіти. Вже навіть так скажу, на момент виходу X-Factor'у, на момент зйомок все, що я казала, було правдою. На момент виходу я вийшла на шлях розтожесління, я не знаю, як це українською, ну, якби з поняттям «мені потрібна мамина підтримка». Ну, то я просто стала доросліша. Я вже якби третій рік жила сама і все більше накопичувала просто самостійного життя. І, ну, що трогати людину, розумієш? Тобто я від неї там могла щось просити, очікувати, підтримувати. Ну, а що? Ну, в мене почалося дуже багато людей, які мене підтримують, які мені пишуть листи, які мене слухають. І просто, ну, якби було б, мені здається, не дуже добре до цих людей хотіти чогось від однієї людини, а якби з неповагою до усіх, хто мене вже любить. Ну, мама, не мама, я... Хтось мене може осудить за це, але якби в цьому питанні мені вже емоційний аспект цього питання спав, і нічого не змінилося по суті. Тобто не з'явилася якась підтримка або якась там віра в мене. В нас звичайні стосунки, як мами і доньки, тобто ніяких там... Ніякої динаміки в цьому питанні. Але круто, що ти отримуєш ось цей емоційний заряд від інших людей, да? Що дійсно тебе багато підтримують і говорять про те, що в тебе класна музика, і що ти йдеш вперед і не здаєшся. Це дуже класно. І ось одразу питання щодо енергії. Кожна твоя пісня має дійсно глибокий сенс, і якщо послухати, то вірші, вони дійсно глибокі. Тобто це не просто якась попсова музика з якимись поверхневими віршами. Тут є що послухати, про що замислитися. Як тобі вистачає сил та натхнення для того, щоб ось втілювати всі свої якісь ідеї саме ось таким чином? Ну, по-перше, мені здається, що це найкраще, що в мене виходить.
Тобто я, в принципі, людина творча, я люблю щось там зробити своїми руками, ну, якби, та, творчий підхід. Але найкраще, що в мене виходить поки що, це писати пісні. От. І тому, в принципі, все, що я собі живу, абсолютно весь мій емоційний, фізичний, духовний світ, втілений в музиці, тому що я знаю, як усе це перетворити в музичний код. Мені найбільш це цікаво, і я туди кладу всі сили. В мене дуже чітко розставлені пріоритети і цінності у житті. Тому якби я не розпилююсь на якісь справи, мені легко робити вибір, тому що я постійно його роблю з позиції «я хочу». Ну, якби, ну, тобто все дуже природньо відбувається, і енергії завжди вистачає на головне. Мені може не вистачати енергії на закриту сесію в університеті або якісь там ще інші справи, але щодо музики завжди все ок. От, тим більше я якби уважно ставлюсь до себе, постійно роблю роботу над собою, практикую йогу, це дає мені дуже багато енергії і заряду якби спокою і сил на кожен день і тим більше на все життя. Скажи, ось ти сьогодні навчаєшся на факультеті історичному, на магістратурі, правильно? І скажи, будь ласка, чи плануєш ти якось розвиватися в цій сфері або після закінчення університету, це ти все, з історією фініш? Та я вже, в принципі, якби закінчила розвиватися в цій сфері. Тобто з отриманням диплому бакалавру і для мене якби... Я сподіваюся, що мої педагоги не образяться на мене, якщо почують, але для мене якби трохи завершилась історія з історичним факультетом, тому що мій диплом, я приділила туди дуже багато уваги, і мені було радісно і приємно його робити. Я не те, що його захищала, я їм пишалась, стояла. Тобто це був такий тріумф, червоний бантик мого навчання. А потім я вступила на магістратуру, і вже якось важче набагато, тому що якби... Я туди йшла не для освіти і не для того, щоб займатися цим далі. У мене дійсно є тяга до історії, і навіть зараз там я можу дивитися щось там на Ютубі, мені якась реклама історична, я дивлюсь цю рекламу, я розумію, блін, я, ну, тобто, в мене постійна тяга, вона просто десь прошита в мені, тяга саме до історичних питань. І на цьому якби, ну, завершується. Тобто я просто втамовую свою спрагу в цьому. Навряд чи я буду цим займатися. От, але ти думаєш також круто, що є така взаємодія між тобою, твоїми потягами, творчістю та ось цієї жаги дізнаватися нове у сфері історії. Так, але вона все зараз вже менше, тому що я ж кажу, найбільше сил... 5 років то вже багато. Ну да, да. От, скажи, будь ласка, ось якщо ми будемо повертатися до пісенних конкурсів, в яких ти брала участь, скажи, будь ласка, коли ти вперше ти виступала перед цим в різних просторах, на деяких фестивалях, коли ти потрапила на велику сцену саме X-Factor'у, ти пам'ятаєш ті емоції, які ти відчувала в той момент? На X-Factor'і було легше, тому що я зразу співала свою пісню, і на той час в мене був вже досвід концертної діяльності і впевненої поведінки на сцені. І тому я просто вийшла на свій концерт. Якби. Ну, мені було дуже легко це. Хоча мені було не зовсім комфортно, тому що ту пісню, яку я співала, це був не мій вибір. Це моя пісня, але на мою думку і на думку багатьох людей, це не найсильніша моя пісня. Я дуже намагалася їх попросити, дозвольте мені щось інше співати. В мене є дійсно пісні, які характерні, які мене покажуть. Але їх позиція була категорична. Я могла, певно, зробити все, як я хочу, але я була слухняною і заспівала те, що вони мені казали. І якби я була, ну, я не відчувала себе яскравою в цей момент. От. Тобто я була собою, це моя пісня, але я не відчувала себе якби так потужно і впевнено, коли я співаю свої класні пісні на своїх концертах. Тобто, ну, якось, да, такий момент, коли всім чітко і мені, і глядачам, бо я якби, ну, несу відповідальність за те, що я зараз співаю, і якби все працює. От тут був момент якби з вибором пісні, але було спокійно, і сцена велика, але мені вона комфортна, гарний звук, якби все дуже добре, гарно, ну, як сприйняття мене. Тобто все ок на X-Factor'і. Ти тоді дуже сильно зачепила Дмитра Шурова, піанобоя. Скажи, будь ласка, чи проходила у вас якась комунікація після того, чи звертався він до тебе, ти до нього? Ні. Тобто після X-Factor'у, після того, як ти вийшла на сцену, все завершилося, правильно? Так, да, здається, писала його команді щодо виступити у нього на розігріві на якомусь концерті. Але якось там ні, треба на іншому, а на іншому я не змогла, і якось воно там у нас загубилося. Я зрозуміла. Тобто, в принципі, це, скоріш, така візуальна частина, більше подивитися, порозважати людей, так би мовити, і, на жаль, немає жодних можливостей. Ні, ну, я думаю, що якщо б я проявила ініціативу, можливо, щось було б, але з його боку ініціативи не було. А якщо повертатися до іншого проєкту, то 3 березня країна побачила новий вже проєкт, твій новий виступ на «Голосі країни». І ти співала пісню Жанни Гузарової
«Старетель». Скажи, будь ласка, чому ти обрала цю пісню? Бо вона, по-перше, і Жанна Гузарова, вона така унікальна в своєму жанрі, і пісня специфічна. Чому ти обрала саме її? Мені подобається репертуар групи «Браво». Я коли переслухала усі альбоми, для мене, ну, зрозуміло, що для мене честь співати пісню цієї групи зі сцени. Мені, ну, мені дуже приємно. Мені подобається ідея, яка крізь усі пісні є у цього гурту. От. Авторську пісню там співати не можна на голосі, і це справедливо, тому що усі учасники мають змагатися за якимись визначеними, загально визначеними критеріями. Якщо хтось, ну, тобто вокал, артистизм, якби, ну, все так, якщо це буде своя пісня в когось, то ця людина зразу якби встає в особливу позицію і виглядає, ну, скоріш за все, яскравішу інших, ну, хоча як подивитися. В будь-якому разі це її виділяє з загальноприйнятих критеріїв і незрозуміло, як її оцінювати. І тому чорним по білому якби написано, що свої пісні в цьому авторські пісні в цьому проєкті якби не беруть участь. От я це розуміла і якби мені вже, ну, я була в тому стані свідомості, що мені вже можна робити все, що завгодно. Тобто, ну, якби є якась, ну, впевненість, розуміння, що я, хто я, що я буду робити по життю. І тому піти на голос я якраз для того, щоб співати чужі пісні, позмагатися з кимось. Я працювала над вокалом, я хотіла там змагатись за загальноприйнятими критеріями з іншими учасниками і, можливо, там якихось досягти результатів. От, але я не знаю чому, але було якесь таке хвилювання дивне, і була якась напруга в мені. Я не сама не розумію, чому. Тобто це питання просто до внутрішньої роботи над собою, але це факт, який ми бачимо якби з екрану, який я сама в собі бачу. І я не змогла не розслабитись, або я могла б хоча б показати свій тембр. Його там навіть якось вловили і про це навіть відмітили, але ж, ну, якби. Я можу тут сказати, що це там, ну, відсотків 20 з того, що я можу зробити. Мені шкода, що так вийшло, але все було за Божим планом саме для того, щоб я заспівала свою пісню. Я це зрозуміла якби, як, ну, вже по виходу звідти. Тобто в мене не було ні секунди, щоб розстроїтися. От, коли я завершила співати, Тіна дійсно запитала мене, все показує чесно, чисто. Я сховала гітару неподалік від сцени, бо якась в мене була надія, що мало ли що вдруг і буде ця така можливість. Покажуть це, не покажуть, просто якби в мене була така задумка. І вона сталася, мені дійсно це дозволило зробити. Я заспівала свою пісню, вона набагато довша, ніж те, що показали по телевізору. Вона довга і вона була на той момент останньою піснею. Мені вона подобається і якби також несу відповідальність за неї. І я заспівала її більш-менш спокійно і впевнено. Так вже було помітно, що ти трошки розслабилася. Так, але трошки, знову ж таки, я не знаю чому. Тобто на той момент, на грудень, в мене також вже нормальний досвід виступів. І якби ніколи за собою нічого такого не помічала, тому що якби сцена для мене не є якоюсь, ну, несподіванкою. Ну, просто через те, що в мене багато виступів. Але тим не менш зала оцінила, аплодувала. Да, я дуже вдячна. Тіна Кароль також оцінила твою ніжність, взагалі, чесність. Це для мене просто дивно, що всім, ну, якби сподобалося. І, ну, тому що ті, хто, ну, бачили якби мій канал на YouTube або мої концерти, знають, що я, ну, трохи по-іншому виглядаю, співаю і веду себе. А там було так. Я не знаю, про що це все. Я дивлюсь. Мені здається, знаєш, все одно було дійсно ніжно та щиро. Так, да, це було щиро, за це я несу відповідальність. І за ту пісню, яку я заспівала. Тобто, отут я була рада саме її співати. Тобто там все чітко. А от ти сказала, що коли ти йшла на «Голос країни», то ти була вже готова змагатися та співати чужі пісні. Я була настільки самовпевненою, що я думала, що я до цього дійду. А от на «Х-факторі», коли тобі сказали, Андрій Данилко сказав ні, та Настя Кам'янських сказала тобі, що ти дуже ніжна та не готова до цього всього бруду, який є саме в цих проєктах, а після проєктів на шляху до слави,
як ось всі ці труднощі, які спіткають зірок. І ось тобі сказали, що бачать, що ти щира, чиста, та ти просто не зможеш миритися із всім цим, та не зможеш, наприклад, співати якісь попсові пісні, які тобі не подобаються та не підходять. Угу. Сьогодні ти вже була готова на піти? Да, я коли там на сцені, мені коли це все промовили, я в цей же момент уявила себе в бльосточках, поющої групи «Блістящі», тобто я повністю якийсь крайнощі, вони відштовхнули в цей же момент на сцені. Я в цей же момент сказала «ні» і все. І якби на цьому все завершилось. Потім пройшло там 2 роки, і я просто дещо зрозуміла про світ. І я зрозуміла, що світ не буде до мене так ставитись, що дасть мені співати якусь таку річ. Скоріш за все, якщо я піду на такий проєкт, я буду співати якусь фірму. Тому що там всім дають те, що їм потрібно. І те, що їм підходить. Так, да, всім якимось джазовим там дівчатам дають там класний джаз, пацанам там фолкерам. Всім дають все, що їм потрібно. Я розуміла, що вони професіонали, вони мене побачать, дадуть мені прикольні пісні, я буду рада співати, я там прокачаюсь. Тобто я була вже в іншому стані, я зрозуміла, що наскільки я відкрита, настільки проект буде до мене відкритий. І я була готова до найкращого розкладу. Будеш повертатися та пробувати ще? Та, звісно, ні. Як тепер? Чому? Ні, мені ж не зовсім це все цікаво. Мені цікаво випускати свої пісні в найкращому варіанті. От це так більш як розвага була і підвищення свого рівня. Там вчителі. От, але все розклад вийшов отакий. Я на прекрасній ноті пішла з проєкту на самому початку. І в мене з'явилися інші вчителі в житті, вчителі музики і поезії, які просто ведуть мене. І всі запроси відбуваються. Ось ти говориш про те, що робити щось своє. А, наприклад, якщо б тобі хтось запропонував написати текст або музику для пісні, ти погодилася, чи все ж таки ти захищаєш себе, свій продукт та віддаєш перевагу лише своєму персональному виконанню власних пісень? Написати комусь, щоб співали мою пісню? Так, так. Так, да, можна, в принципі. Можливо, є якась людина, яка дійсно навіть хотіла б написати. Так, да, наприклад, Тіні Кароль. Uh-huh. Я б колись спробувала. В мене є вже одна задумка, але вона така трохи, може, дитяча. Я б спробувала, але, коротше, якщо така можливість буде, якщо я напишу пісню, буду розуміти, що вона не для мене, але для когось, будь ласка. А ти намагалася вже вийти на Тіну Кароль? Бо я дійсно побачила в її очах, що ти сподобалась. Так, я дійсно їй сподобалася. Вона навіть відправила адміністратора в хол, щоб знайти мій номер і якось зачекініться і подейкують, що вона його знайшла і записала. От, але жодного разу ніхто мені не телефонував. Але будемо тримати кулачки, може їй потрібна буде пісня, вона одразу про тебе згадає і щось ви зробите в колаборації, було б дуже круто. Угу. І наостанок, які загалом ще плани на майбутнє, ось, можливо, на найближче майбутнє, що плануєш зробити в першу чергу? Можливо, кліп або новий сингл випустити? Я випустила новий трек на останньому тижні, називається «Старік». От, і мені подобається ця робота, те, що треба. А стосовно майбутнього, єдине, що я зараз хочу, це писати дійсно хороші вірші і пісні. І зараз ось я б хотіла, щоб наші телеглядачі почули твій спів наживо, і якщо в тебе є сили та бажання, так, звісно, щоб ти зіграла нам щось. Thank you.
вірю йому, я так вірю йому, я так вірю йому. Со мной сложила ладони, ты запомни, кто я такой. Я чем-то чувствую его. Зачем-то чувствую его. Почему-то чувствую его. Я чем-то чувствую его. Зачем-то чувствую его. Почему-то чувствую его. Дожди шумели, летело время, мысли болели до воскресенья. До воскресенья. Сошли святые, дали согреться, сказав отныне, послушай сердце. Також дякую, це було просто прекрасно. Дякую. Я хочу тобі подякувати за твою творчість, за те, що ти робиш. Хочу побажати тобі успіхів і щоб, не дивлячись ні на що, ти йшла вперед та гнула свою лінію. Добре. Дякую. Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що сьогодні у гостях у нашій студії була музикант та автор пісень Аліна Шевченко. Дякую тобі ще раз. Дякую. До зустрічі.